Дохристиянський храм з унікальним барельєфом, парк кам'яних скульптур та єдиний в Україні музей ткацтва. Все це знаходиться у селі Буша Ямпільського району. На території поселення десятки локацій, що манять туристів з усього світу. Більше про історико-культурний заповідник, що береже історію та артефакти декількох тисячоліть. Далі у сюжеті. Насолодитись відпочинком на природі та відвідати таємничий дохристиянський храм і декілька музеїв. Десятки тисяч туристів кожного року їдуть до Буші. Село у Ямпільському районі манить любителів зеленого туризму та магів. Останні приїздять набрати сили в унікальному скельному храмі, що має історію щонайменше 3000 років. У природній ущелині зберігся унікальний барельєф, що не має аналогів у світі. Наскельні малюнки 1824 року були знайдені випадково. Вважається, що вперше за наших часів, вже, скажімо так, це місце знайшов наш місцевий поміщик або пан, якого було звати Остоя Ромуальд Овсяний, у 1824 році. Не сам пан знайшов це місце, знайшли його люди, які тут неподалік брали пісок, випадково сюди провалилися, побачили це місце, покликали пана, ну і пан був першим дослідником, який дослідив це місце. Впродовж кількох століть дослідники вивчали малюнок, намагаючись розгадати його зміст. Врешті дійшли висновку, що храм використовували під час ритуалу поховання. Про це свідчать образи безлистого дерева, півня, оленя та фігури вагітної жінки. Вона чекає тієї душі, яка прийде з тих світів. Як тільки вона її дочекається, можливо, дуже древньої душі, можливо, зовсім юної душі, нове тіло. Народиться дитя, щаше життя, подліється дерево життя, і все почнеться спочатку. Коловрат життя, коловрат природи – ось сенс цього храму. І знаючи це, дуже багато людей до християнських вірувань приїжджає до нас, щоб тут здійснити обряд вінчання, причастити своїх дітей, вперше їм показати це місце, важливе місце. Окрім того, що це пам'ятка національного значення, це місце сакральне і важливе для дуже багатьох людей. Дохристиянський скельний храм – не єдиний історичний скарб Буші. На території села розкопали будинок трипільців, збереглось і козацьке кладовище, ратуша, підземні ходи та залишки фортеці 16 століття. Зруйнували її під час визвольної війни 1648-1654 років. До того часу фортеця мала кілька веж та окремий пороховий погріб. Буша на 17 столітті являлося величезне місто, яке, власне, складалося з трьох частин. В центрі височив замок. Оця єдина вежа, яку ви бачите за моєю спиною, це єдина вежа, яка вціліла з того замку. Їх було 4, вони були кутовими вежами, за однією з версій, за іншою версією їх було 6. Вони були з'єднані між собою високим муром та оточені гострим частоколом. Найбільший у Європі парк кам'яних скульптур теж розташований у Буші. На території села знаходиться близько 200 фігур, вирізблених із каменю. Створили їх митці в рамках пленеру скульпторів, що до карантину відбувався у Буші кожного року. Ще одна туристична родзинка – музей ткацтва, єдиний в Україні. Його унікальність в тому, що туристам дозволяють не лише дивитися на експонати, а й допомагають опановувати майстерність. Наш музей – це не просто музей, це інтерактивний музей, де кожен турист може прийти і, власне, спробувати свої сили у ткацтві. Ми прижали педаль, проводимо човником, де утворився такий зів. Відповідно, у нас вже проходить ниточка, це просте килимове переплетіння і прибиваємо вербом. Загалом в Буші 7 музеїв та декілька пам'яток архітектури, археології та історії. Всі вони розташовані на території історико-культурного заповідника на площі в 7 гектарів. Світлана Пашенко, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина.